Сьогодні вночі у вікно приватного будинку на Лівобережжі кинули пляшку з невідомою займистою речовиною. У кімнаті одразу загорілися меблі та речі. Постраждала 11-річна дитина. У дівчинки опіки рук другого ступеня. Невідомі також підпалили автівку, яка стояла у дворі. Проводяться усі заходи, необхідні для встановлення цієї особи, яка спричинила пожежу. Проводяться усі опитування свідків та осіб, які можуть мати участь до цього, для встановлення причини, чому таке трапилось.